досягнута поки що попередня домовленість про те, що ця зустріч в Мінську відбудеться 9 грудня. Завдання, яке ставить Україна, це затвердження плану графіку реалізації і імплементації мінських домовленостей. Мається на увазі, що з 9 числа відбувся День Артемівської тиші, і протягом 30 днів вийшли на лінію зіткнення, яка зазначена в Мінському протоколі. Це має кореспондуватися з відведенням важкого озброєння, артилерії і техніки, і початок ефективного використання моніторингової і верифікаційної функції ОБСЄ для того, щоб забезпечити стале припинення вогню. Кореспондуватися це має з підготовкою до політичного процесу організації місцевих виборів на Донбасі, скасування підсумків незаконних виборів і початок політичного діалогу. Сьогодні в мене саме тому відбувся невелика затримка з початком цієї церемонії, що відбулася майже годинна розмова з президентом Франції Франсуа Олландом, який з Казахстана залітає на дуже коротку півгодинну зустріч з Путіним. І ми намагаємося організувати, щоб ефективність реалізації мінського формату 9 числа не була зірвана. Я поки що з стриманим оптимізмом дивлюсь на те, що нам вдасться 9 числа припинити вогонь. Я вам офіційно наголошую, жодного разу не було ні телефонних, ні будь-яких інших, ні прямих зустрічей, де би тема Криму не була першим пріоритетом. Не була жодної резолюції Конгресу Сполучених Штатів Америки, жодної резолюції Ради Європейського Союзу, жодної позиції нашої, де ми не наголошували на необхідності припинення агресії, припинення анексії Криму і повернення його до складу України. Я не маю жодного сумніву, що ця наполегливість врешті-решт призведе до необхідного результату. До того я хотів би наголосити, що зараз ми ставимо питання щодо негайного виведення військ з території Херсонської області. І я поки що, знаєте, стримано, але не виключаю, що буде прогрес продемонстрований на наступному тижні. Побачити це також результати наших дипломатичних зусиль з усім найвищим політичним рівнем. Я хотів би наголосити, що я ніколи не мав жодного сумніву, що ми переможемо. Я ніколи не мав жодного сумніву в бойовому духі наших Збройних сил. Подивіться на цих хлопців. Подивіться, як вони стійко впевнені в тому, що перемога буде за нами. А сьогодні, коли десятки БТРів, БТР-4 найсучасніший, вже модернізований, мало хто помітив, що наскільки вдосконалена зараз за там, 4-5 місяців наш оборонпром вдосконалив БТР-4. Я не хочу зараз зупинятися на технічних деталях, але це вже абсолютно інша машина. БТР-3, який оснащений абсолютно новим модулем, який оснащений пушкою, який значно підвищує бойову міць цієї бронетехніки. Ви побачили, що у нас і 17-та, і 1-ша танкові бригади оснащені новими танками «Булат». Відновлена боєздатність 72-х машин, які не були ще в бою, і сьогодні вони будуть вирушати в місця дислокації частей підрозділів. Я можу сказати, що за ці два місяці припинення вогню ми багато чого зробили. І сьогодні весь український народ, ви, журналісти, мали можливість переконатися, що означає, що в війська надходить нова та відновлена техніка. Те, що я обіцяв, що в три зміни будуть працювати наше підприємство оборонно-промислового комплексу, до речі, перед яким і погашена заборгованість по заробітній платі. Два місяці тому заборгованість тільки по Харківському заводу імені Малишева було 22 мільйони, сьогодні нуль. Це означає, що держава всі сили сьогодні спрямовує на те, щоб підвищити бойову міць і побачити настрої хлопців. Вони отримали нову техніку. Я спеціально сказав, щоб кожна машина була заведена. Ми підтримали і продемонстрували, що це не була ніяка показуха. І прямо зараз з цього полігону, з аеродрому, вони вирушать на полігон, завершать відновлення бойового злагодження і вже через тиждень будуть в місцях виконувати свої функції, своє бойове завдання. І мені приємно, що весь світ зараз бачить, Україна робить все можливе, віддає останнє, що вона може, для того, щоб укріпити наші Збройні Сили. І
авторитет Збройних сил, я це маю сказати під час нашого святкування Дня Збройних сил, сьогодні найвищий. Сьогодні весь народ, вся країна довіряє армії, довіряє українському воїну, довіряє українському солдату. І він виправдовує цю надію, захищаючи державу, захищаючи народ, захищаючи нас з вами.